Привіт, наші юні, маленькі та дорослі телеглядачі! Привіт, діточки! Ми раді вас вітати у нашій студії з нашими найкращими побажаннями та цікавинками. Ми сьогодні для вас підготували, власне, дуже багато таких цікавих фактів про Санта-Клаусів, Дідів Морозів та й, власне, про такого цікавого персонажа. Полінко, що ти знаєш про цього персонажа? Санта-Клаус – це казковий різдвяний дідусь, який є в Америці та на Заході. Ще він завжди приносить у різдвяний вечір, у різдвяну північ діткам подарунки. В нас Дід Мороз. Він приносить нам на Новий рік тільки подарунки, і якщо ми хорошим проведемо Новий рік, я гадаю, що вам запам'ятається більше всього подарунки Діда Мороза. Я знаю, що у племені індіанців є такий Дід Мороз, особливий Дід Мороз, котрий приходить до людей і збирає всі борги, всі оці, знаєш, негативні негаразди, або що людина заборгувала протягом року, і таким чином він це виносить. Як ти думаєш, це добре чи погано? Чи хай людина сама справляється зі своїми боргами? Ну, мені здається, що це більш-менш добре. Адже все ж таки хочеться якихось веселищ, якихось своїх традицій. А ще дуже багато показують у фільмах, а також мультиках, що Дід Мороз – це він такий холодний, сердитий, злий такий персонаж. А хоча насправді він дарує подарунки нам, приносить різноманітні сюрпризи. Як ти думаєш, чи може він якось образити людину або не принести подарунка, наприклад? Я гадаю, що ні, бо Дід Мороз – це ласкавий персонаж, казковий, і він пішов від Святого Миколая. Він виник із образу Святого Миколая. І Дід Мороз, як розповідають батьки дітлахам, він дуже ласкавий і привітний, але ж його ніхто не бачив і досі. Ти віриш у Діда Мороза? Так, я вірю, адже деякі люди, які дуже серйозно ставляться до таких от міфів, мені здається, що іноді можуть навіть перебільшувати і бути надто невіруючими. Я гадаю, що треба вірити у дива, у різдвяні чудеса, новорічні дива. І все буде гаразд. І, до речі, саме новорічні свята, новорічні дива, вони дійсно існують. Дуже багато трапляється таких різноманітних, таких фантастичних дій, котрі ми не помічаємо у буденному житті. А от ніч Різдва, ніч Нового року, вона є особливою. Тобто, коли справджуються дійсно такі якісь неймовірні історії. Можливо, ти чула про якісь такі історії або події саме в новорічну ніч? Так, я чула, адже люди могли не вірити в дива, але ж вони захотіли святкувати з ялинкою. Вони можуть загадати все, що завгодно, адже новорічне диво може через місяць, через два, а може через рік, але ж відбудеться диво. Головне у нього вірити. Якщо забажати якесь певне діло або певну якусь таку мрію, то вона обов'язково впродовж року збудеться. І не треба квапити або думати, що вона там буде або там справдиться протягом 2-3 днів. Треба вірити та прикладати, звичайно, зусиль. Бо якщо будеш сидіти і нічого не робити, то, звичайно, мрія твоя навряд чи справдиться. Ну, а зараз я пропоную переглянути про такого казкового персонажа, як Санта-Клауса, наш наступний сюжет. Санта-Клаус – це різдвяний персонаж. Його ім'я походить від імені Святого Миколая – Сейнт Ніколас. З часом нідерландська назва Святого Миколая дещо спростилася і видозмінилася на Санта-Клаус. Теперішній Санта-Клаус – це великий дідусь з білою бородою та в червоному тулупі з червоним капелюхом. Він літає у повітрі на казкових оленях та пролазить через димарі до будинків, щоб дарувати дітям і дорослим подарунки. У радянські часи з'являється образ Діда Мороза, що був запозичений з-за кордону через свою шалену
шалену популярність у дітей. За традицією вважається, що Санта-Клаус народився в Лапландії. Місце проживання Санта-Клауса є одним з найбільш відвідуваних туристичних місць Фінляндії. Якщо ви хочете, щоб Санта-Клаус завітав до вашого будинку і залишив вам подарунки, не забудьте залишити для нього молоко і печиво. Мільйони дітей роблять це перед тим, як відправитися в ліжко в ніч на Різдво. Ну, як відомо, що Санта-Клаус, він сам один не справляється рознести всім дітлахам подарунки, йому обов'язково хтось допомагає. Як ти думаєш, хто є його помічниками? Я вважаю, що помічниками Санта-Клауса є Оні і його ельфи. А в нас, як на Заході, Дід Мороз, то в нього є Пегаси і, звичайно, теж ельфи. Які теж допомагають йому. Так, а друзі Діда Мороза – це пасхальний кролик, як я знаю, зубна фея і Святий Миколай. Тобто у Діда Мороза скільки, власне, є друзів таких, які допомагають йому створювати святковий настрій, дарувати подарунки і дуже багато таких різноманітних речей. А що ти можеш сказати про оленів? Я знаю, що ходить така легенда, що у Діда Мороза, у Санта-Клауса є Олені Рудольфі, в яких, коли настає ніч, почає мигтіти нос червоним світом, червоним кольором, і вказує Діду Морозу або Санта-Клаусу дорогу до якогось будинку. Ну от я знаю, що у Санта-Клауса дійсно є 9 оленів, але спершу їх було 8. Але 9-й Рудольф з'явився уже пізніше. Хочу зазначити, що так, дійсно, 8 оленів, вони мали такі ім'я. Їх називали, точніше. Стрімкий, танцюрист, скакун, жвавий, комета, купідон, грім, блискавка. Чула ти про такі назви оленів? Так, я чула. Навіть є мультфільм «Оленянок Ніко». От. І саме, власне, 9-й олень Рудольф із червоним носом, він і допоміг Санта-Клаусу дістатися через туманну таку погоду додому, так? Наскільки я знаю таку добру історію, стару різдвяну історію, яка і врятувала Санта-Клауса і його в очах багатьох-багатьох мільйонів, мільярдів дітей. Ну, а на сьогодні ми, на жаль, закінчуємо наші розмови про Санта-Клауса. Далі вас чекає цікавий мультфільм, і я вам зичу всього самого-самого найкращого. До зустрічі! Бувайте! Thank you.